Попри це, ми заявляємо про свою солідарність з тими, хто сьогодні змушені застосовувати ці інструменти. Ми впевнені, переважна більшість протестувальників не є членами екстремістських організацій. Не були членами таких організацій, ані 24-річний селянин Кожен Сергій Ганяк, застрелений на вулиці Гузеєва. Ані 50-річний кандидат фізико-математичних наук Юрій Вербицький. Через сейсмолог з Львівщини, поранений на вулиці Грушевського, викрадений невідомими з лікарні і вивезений в ліс, де він загинув. Прийти учасники протесту від безпрецедентного. 18:30.